Вітаю, ви дивитесь програму «Столиця» на телеканалі «Київ». Мене звуть Віталій Дячук, перекладач жестової мови Ігор Бондаренко. Ну і до тем, які ми сьогодні обговоримо, це санкції проти Януковича і оточення. Чи потрібен нам візовий режим із Росією, адже є вже чимало прихильників цього. Коли у парламенті буде звіт уряду і урядові реформи, коли українці відчують зміни на краще. Гість нашої студії Хвича Мепарашвілі, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт». І до нас ще має долучитися Олег Барна, теж народний депутат України від партії «Блок Петра Порошенка». Але він десь у дорозі. Отже, пане Хвича, передусім, щодо санкцій проти Віктора Януковича, які мали бути проголосовані у парламенті, але парламент їх з певних причин не підтримав. Добре це чи погано? У кожного із народних депутатів, які тоді голосували, були свої варіанти відповіді. Я дивився порядок голосування, ви підтримали. Наш гість, пан Барна, не підтримав, але ми залишимо це питання, коли він прийде, щоб він міг розповісти, з яких причин. На вашу думку, правильно було те, що парламент не оголосив ці санкції Віктору Януковичу до рішень суду? Доброго дня. Ми живемо в правовому государстві, я хочу вам сказати. І лично я голосував за цей закон. Ну, на сьогоднішній день, чому другі не голосували, це не ко мені вопрос. Ну, я почну з другого, з вашим дозволенням. Тому що ми з вами 2,5 роки назад стояли на Майдані і бачили, в якому ситуації була в цілому держава. І який кров нам обійшлося ця ситуація. Для мене... Господин Янукович, бывший президент, я считаю, человек, который продал свою державу и свой народ он оставил. И из-за этого он должен быть осужден максимально по всем законам. Правоохранными органами, бо людьми він вже засуджений. Нет, безусловно, да. Есть судебный процесс, который сейчас проходит, и оно будет доведено до истины. Да? Вот, этим занимается Генеральная прокуратура, этим занимается СБУ и все силовые структуры, и которые ведут этот вопрос и доведут по всей вероятности, я уверен и убежден, до логических решений. Я представлю нашого гостя Олега Барну, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок» Петра Порошенка, голова підкомітету з питань контролю за дотриманням законодавства у сфері запобігання і протидії корупції юридичними особами Комітету Верховної Ради України з питань запобігання і протидії корупції. Така довга назва, що жах. Бажаю вітаю здоров'я. Добрий вечір. Мої вітання. Отже, я запитав нашого гостя щодо голосування про санкції до Віктора Януковича і його родичів або поплічників. Ви не підтримували, і у вас є своя позиція з цього приводу. Чому? Є ряд моментів. По-перше, я хочу заявити, що я маю юридичну освіту, і вивчаючи це питання, бачу певну аналогію з законом перший про спецконфіскацію, коли він був в першому, так би мовити, вигляді, коли там були вкладені прізвища. Але поки він дійшов до голосування, там половина прізвищ пропало. Про спецфінкулацію. Тому я чітко сказав, закони не повинні бути персоніфіковані, а повинні бути загальні вимоги. Але щодо цього законопроекту, щодо санкцій, цей законопроект є просто заради політичного піару, раз. Друге, це виключно популістичний законопроект. І юридично він є не то, щоб бездарний, а він шкідницький. Тому і направлений на те, щоб фактично злочинців перетворити в політичних біженців. Так виходить, що автори цього законопроекту, серед яких Максим Бурбак, Народний фронт, Ігор Гринів, Блок Петра Порошенка, це ж ваш, Олег Березюк, Самопоміч, Олег Ляшко, Радикальна партія, ну, виступили такими, якби, несвідомими, або вони навмисно це роблять? Знаєте, чому тут проблема? Тут проблема дуже проста. Все робиться заради партійного піару.
А я людина не партійна. Я є фракцією, я є мажоритарник. І повірте, це виключно популістичний законопроект. Не голосуючи за нього, я знав, що я викличу на себе обурення людей. Але я по принципу, Платон мені друг, но істина дороже. І тепер давайте розкладаємо на полички. Перший момент. Список 21 особа. Питання, чому в цьому списку немає Ахметова, Новінського, Льовочкіна, кого ж там, Бойка, і пішло-пішло-поїхало. Тобто це питання вибірковості. Там появився Фірташ. Я нічого проти не маю, але Фірташ, на відміну від всіх тих, хто вказаний один, він не є політик. Так, він бізнесмен, але він не був депутатом міністрів. Тому, очевидно, до мене скралася думка, що там просто Народний фронт, тобто Яценюк і компанія, хоче з'ясувати стосунки, використовуючи прізвище Януковича, поквитатися з Фірташем за бізнес, ринки, розподіл у Чернівецькій області і так далі. Це перший момент. Другий момент. Законопроект про санкції. Хтось читав з них? От, зокрема, там, у колеги. Чітко говорить, що ці закони, які були прийняті у 15-му році, що санкції приймаються, застосовуються закон про санкції відносно іноземних фірм і іноземних фізичних осіб. Всі ці Янукович і так далі, точніше, і їхні там браті, 21 чоловік, всі є громадянами України, ще не позбавлені відповідно цього статусу. Тобто це вже протизаконно. Третій момент. В цій постанові вноситься пояснення, ніби звернення до Ради Нацбезпеки, запропонувати санкції у зв'язку з там із тероризмом. Шановні, а йде до цієї постанови, є висновки Служби безпеки України, нехай буде Генпрокуратури, поліції щодо прив'язки до тероризму чи інших діянь. Немає. Тобто це ще раз говорю, що виключно популістичний. Четвертий момент. Коли із-за неналежної діяльності Генпрокуратури попередньої, яка подавала матеріали в Інтерпол на розшук там Януковича і притягнення до відповідальності і так далі міжнародний, Інтерпол, подобається нам цього чи не подобається, але Інтерпол відкликав ці справи, тобто їх зняв з розшуку. Тобто Інтерполу немає доказів від нашої Генпрокуратури, попередніх слідчих, про те, що вони займаються туристичною діяльністю чи якимось злочином. Ну, просто не пристали. Тобто Інтерпол – це об'єктивна сторона, вже не українські правоохоронці доказали, що неналежно подали. Тобто це означає сигнал, що нам треба готувати ще ці докази, подавати. І над цим зараз Генпрокуратура працює і Мін'юст. Але поряд з тим, при відсутності на даний час того факту, що Інтерпол її зняв із міжнародного розшуку, тобто відсутність склад кримінального злочину на даний час, ми приймаємо політичне рішення. І це є підставою, як би це не виглядало піарно і гарно під лазами «Слава Україні», але це є підстава юридична тим, що саме Янукович і братія тепер може звертатися в Європейський суд з прав людини і в іноземні держави щодо політичним притулком. Тому що через політичне переслідування, я вас розумію. За політичне переслідування. Так. І тому, перший момент, що являють собою санкції? Не в'їзд в Україну. Я хочу, щоб вони тут приїхали і відповіли, і були суджені за нашими законами. Я вас зрозумів. Тому не треба займатися піаром, а брати і судити. Ваша Ікара. Думка, чому ви голосували тоді? Так, будь ласка. Я почну з того, це перше, всі глави фракції цей закон подали. Здесь не вижу я никакого пиара и никакого политического интереса. Мы все знаем, кто есть Янукович и что они сделали. Для этого надо максимально вот эту санкцию проголосовать в Верховной Раде. Это первое. Во-вторых, доказами занимается Генеральная прокуратура. Идет сегодня следствие. Мы это с вами тоже понимаем. Есть процедурный момент, который в самом деле, обвинение, которое предъявлено господину Януковичу, оно будет доказано. Для этого я голосовал, для того, что я люблю эту державу Украины. Я считаю, этот человек сделал очень много вредного для своего собственного народа и собственной страны. Вы считаете, что эти санкции могли бы его каким-то чином покарать? Безусловно. В який способ тоді? Ні, спосіб перший... Як постраждав би Янукович і його оточення від цього закону? Сьогоднішній день Янукович не знаходиться на території України. Ну, якби він спробував повернутися? Якщо він спробував його в Україні, він отримав, мабуть, пожизненне заключення. Якщо не, ну, у нас другой, не существує другой закон карательний, ну, в моєму точці зрения, да, він отримав би пожизненне. Не тільки він,
тих людей, які були перечислені там в цьому списку? Знаєте, ну це дійсно те, що нам потрібно і те ми хочемо. Але на превеликий жаль, я звертаюся до колеги. На даний час недостатньо, знаєте, когось назвати злочинцем чи сказати, наприклад, от до когось там ти дурень. Для цього треба мати докази. Так от тому, я хотів поставити запитання щодо доказів. Як ви оцінюєте, от як тоді триває це слідство? Добре? Я зараз розкажу. Так, будь ласка. Не перебувайте. Тому ми очевидно повинні розуміти, що ця вся шваль має достатньо грошей, що вони, крім вітчизняних рішень суду, будуть зв'язатися ще європейські суди з захистом прав людини. Але, очевидно, я як член комітету протидії корупції, голова підкомітету, вам наведу схему, за якою виправдовуються корупціонери і злодії. Робиться дуже просто. Знаєте як? Здійснюється процесуальне порушення під час проведення слідства. І процесуальне порушення буде підставою для звільнення, виправдання злочинця. І таким чином було фактично звільнена відповідальності та ж сама Тимошенко. Бо було здійснено процесуальне порушення під час її там засудження. Но вона злочин зробила перед Україною. І тепер наступне, що хочу сказати. Зараз дійсно ми не можемо випереджати політичне рішення перед кримінальним. Спочатку має йти кримінальне рішення за кримінальні злочини, а потім вже ми маємо політичне рішення. І зараз ми прийняли законопроект про заочне засудження, і на підставі цього законопроекту за заочне засудження ми можемо тепер засудити Януковича заочно, і коли буде висновок суду, от тоді ми можемо приймати все решта. І це один, тоді в нього не буде жодних підстав. Один другому не мішає. Дорогой колега, я просто хочу вам сказати, сьогодні, якщо ми будемо говорити о якійсь схемі, о якійсь виход з положення, завжди закон гласить так, завжди можна знайти виход. Ну, сегодня мы реально знаем ситуацию, что было и в каком состоянии сегодня оно находится. Человек, президент, убежал в свою собственную страну и наслал нам врага, который аннексировал Крым и до сегодняшнего дня убивает наших людей. Вы это прекрасно знаете. Друже, я цілком с вами згідний. Да. Більше того. Я можу доказати те, що я був в акції України без Кучми. На Майдані, помаранчевому на Сході. І тут поранення отримав. Я був АТО. Але поряд з тим, при тих всіх обставинах ненависті загальної до цього злочинця, ми повинні зробити умови, щоб його дійсно засадити в тюрму, а не наробити із похоття помилок, щоб потім його виправдали європейські суди. Зрозуміло. Оце буде нашою недолугістю. Давайте приймемо ще один телефонний дзвінок, який до нас глядач подзвонив. Нагадую, телефон студії 223-0971. Долучайтесь всі, хто хоче поставити запитання до народних депутатів. А ми вас слухаємо, назвіться і ваше запитання. Добрий вечір. Добрий день. Добрий день. Добрий вечір, добрий вечір. Петро Григорович, місто Київ. У мене добрий. Таке питання. Чи буде доведений суд оце над Януковичем до кінця? Як ви ще взагалі оце пропустили, що почали над ним суд? Ілі во Франції оце були вибори, так вони пропустили, в Бельгії теж. Це ж коли його виганяли, то французькі і бельгійські послы тут были или что-то с этим связано. Я думаю, что Западу это очень невыгодно. Как они пропустили? Дякую. Ну, давайте прошу. Так, я відповім. Перше. Покарати злочинця, який не просто зрадив свій народ, а вбивав народ, це наш святий обов'язок. Перед пам'яттю Героїв Небесної Сотні, перед пам'яттю загиблих учасників терористичної операції, наших воїнів-захисників. Це ми повинні зробити. Але як би не хотілося нам це швидко зробити, я ще раз кажу, ми повинні представити нашій злісті здоровий глузд, щоб довести все до логічного кінця, щоб він не мав права і можливості виправдання через наші можливі поспішні помилки. Дякую. Якщо є у вас відповідь, і я хотів поставити це запитання, як ви вважаєте, як швидко ми побачимо результати суду? Бо законопроект, зрозуміло, не підтримали, позиції депутати висловили, але йде певний судовий процес. Наскільки він успішний, наскільки ця доказова база готується правильно і послідовно? Я, чесно говоря, нашим генеральним прокуратурою не сумніваюсь. Да, от этим делом заведует генеральная прокуратура, которая активно этим работает. Поймите правильно, каждый должен свое дело заниматься. Разве? Сегодня, как генеральный прокурор нам обещал, он доведет дело до конца, и Янукович будет осужден. Точка. Вы верите, что саме цей генеральный прокурор доведе справу до кінця за своєї каденції ще? Безусловно, точно. Головне, щоб йому не заважали. Я просто хочу сказати наступне.
Справа Лазаренка. В американському суді розглядається 7 років. Це при їхніх потугах, економічних, фінансових і так далі. Другий момент. Злочин, який вчинили радянські, російські війська, вбивши біля 20 чоловік коло телевежі одної з прибалтійських країн у 90 чи 91-му році. Ця справа розслідувалася 15 років. Аж тепер, недавно, 2 чи 1,5 роки назад, була передана до суду. Головне – зібрати належним доказом. Тобто є справи, які мішають, бо переважній більшості ті, хто вчинив злочин, вони повтікали. Спецпідзнач повтікали, саме документи тому я і запитую, знищили. Наскільки серйозно і наскільки буде доведено? Тому що мені, наприклад, не віриться, що за каденції нинішнього генерального прокурора ця справа дійде до завершення. Давайте не будемо передбачувати, і головне, щоб не заважати, нехай вони роблять свою справу. Я вам хочу сказати, розумієте, наш успіх в тому, що ми будемо вірити. І реформи, і процеси, і на те, що суд буде доведено. Знаєте, так можна сказати, ми нічого не віримо, але в ітогі виходить по-другому. Давайте щось хоч повіримо. Да? Добре, ну раз ви на позитивну тему переключилися, то я додам ще одну новину, яку сьогодні знайшов. Колишній президент України Віктор Янукович та екс-прем'єр-міністр Микола Азаров, які переховуються в Росії від українського правосуддя і перебувають під санкціями Євросоюзу, не зможуть скористатися безвізовими поїздками до країн ЄС. Як ви гадаєте, зможуть чи не зможуть? Мені від цього не холодно, ні жарко. Мені головне, щоб він відповів за злочини перед Україною. А далі собі на всі чотири сторони, чи окремо руки і ноги, чи одним тілом, тут для мене значення немає. Ну, якщо ми говоримо, люди свою країну продали, о якому безвізовому режимі можна говорити? Ну, мова йде про те, що якщо вони приїдуть сюди оформлювати собі біометричний паспорт, то їх одразу арештують. Будемо... І ми даємо їм можливість. Будь ласка, задурно навіть виготовити. Лише ми приїхали сюди. Не стануть в чергу. Зрозуміло. Ну, навіть поза чергу. На границі зустрінемо. Переходимо до наступної теми. Так, чи потрібен нам візовий режим із Російською Федерацією? Раз ми вже теж за візи заговорили, висловилися щодо цього і пан Турчинов, і є багато прихильників давно уже візового режиму, ще з початку військових дій в Україні. Але в якій формі він має бути? І чи успішно це буде? Тому що Мін'юст заявив, що вони повністю готові. Як ви оцінюєте між Грузією і Росією, як зараз поїздки відбуваються? Російську візу оформляє швейцарське посольство. І нічого страшного? Нічого Ніхто страшного. Не пострадав, бо я почну з другого, з вашим дозволенням. В першу чергу я хочу поздравити наших громадян за те, що ми 11 числа без візи будемо їздити в Європу з біометричними паспортами. Спасибо, ми це добились. Да, благодаря нашей команды, благодаря сегодняшнего парламента, да, очень много было сделано и с депутатов, которые сегодня работают. Во-вторых, человек, который каждый день нам покидывает террористов, каких-то военных шпионов или и так далее и тому подобное. Как вы думаете, необходима виза или нет? Я думаю, необходима. Если человек мой враг, и мне аннексировал территорию, до сегодняшний день объявил войну, убивает наших граждан, и он свободно может еще приехать в нашу страну. Я считаю, здесь должна быть отработана схема, как оно, система, то есть как оно должно быть визовый режим, и обязательно оно должно быть виза между Украиной и Россией. Дякую. Приймем телефонный дзвіночок. Вы в эфире. Говорите, будь ласка, называйтесь и ваше запитание. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Так. Алло, добрий день. Так. Алло. Добрий вечір, ми вас чуємо. Запитання ваше, будь ласка, як вас звуть? Добрий день. Я хотів задати вопрос. Да, я хотів задати вопрос. Слышно, да? Так, так, говоріть. Ну что вот, вот это постоянно? То 8 марта снимают, то за стричкой занимаетесь. Безделием. Заняться нужно, дать людям места, работу. У людей нету работы. Россию закрываете, все рабочие места закрываете. Людям не за что кушать. А у вас депутатом сидит 300 человек, занимаются стрижкой, занимаются 8 марта. Вам не стыдно, здоровые мужчины? Дякую. Чоловік з Одеської області мені чоловік сказав. Чоловік чи жінка? Чоловік. А, чоловік.
Ну, і дивлюся, таким голосом казав, ніби як жінка. Його цікаві. Мене цікавить більше День батька і більше цікавить День матері, який в травні є. Так, справжнє питання дійсно суттєве відносно створення робочих місць. Це дійсно суттєво. Тому те, що дали безвіз, це заслуга нашого народу, нації, нашої влади, яка зараз є. І це свідчить про довіру Європи до нас. Тобто, як би там критикани не були, навіть і внутрішні гниди, чи і так далі, критика потрібна, але вона повинна бути конструктивна, а не популістична. Європа визнала, що реформи йдуть і боротьба йде. Але поряд з тим інвестиції йдуть. У мене на окрузі побудований завод за 8 місяців. За японські кошти інвестиції робить на експорт продукцію для автомобільних фірм Німеччини. І тепер йде розширення його ще в півтора рази. 2,5 тисячі робочих місць. Інші підприємства будуються на окрузі вже. Елеватори і так далі. Тому інший момент. Забезпечив велику кількість роботи. Але ще раз кажу, що безвіз, точніше, візи, які ввести Росію, це знов був популістичний законопроект, який не, на даний час, який не передбачував можливих наслідків своїх дій. І тут саме ми повинні спочатку звернутися до наших спецслужб щодо можливих наслідків прийняття цього законопроекту. А давайте розглянемо кілька моделей. Перший момент. Хочемо чи не хочемо цього, поверх 2 мільйони жителів України їдуть на заробітки, навіть із Західної України. А центральні, східні областя на нашій території, 1,5 мільйона там є, вони годують сім'ю, привозять звідти $500 в місяць. Тепер ми вводимо візи або перекриваємо кордон. Вибачте, люди туди не їдуть, годувати сім'ї немає чим, альтернативи ми не створили. Ви про Росію зараз? Так, 80 робочих віз є, це є в Ізраїль, але це не 1,5 мільйона, в Європу ще не можна їхати. І поряд з тим піднімається голодний бунт, які кажуть, на, що така страна, кормить надо, і ми робимо антиукраїнську пропаганду на своїй території, то, що не зробив Путін. Номер два, прошу пробачення. Номер два. Питання, відповідно, наступне. Возяться візи, Росія вводить візи зі свого боку. Значить, ми повинні відкривати консульства російські на нашій Україні. Вони відкривають. Це великі витрати, ви маєте. Це не просто великі витрати, судні витрати навіть де. Ота як зараз на Західній Україні в нас, в Європу чи в Польщу, в області по 3 конкурси, а там значно густіше населення. У кожній області буде кілька, 4-5 консульств російські. Людина йде туди, буде отримати, вони будуть, значить, шнурати візу, не візу. Це буде не тільки національне приниження гідності, а це буде ще шантаж. Тобто вербування. Кожне консульство – це є центр ФСБ Росії. Дзвіночок приймемо. Одну секундочку, і дам вам можливість відповісти, бо з регіонів. Будь ласка, назвіться, будь ласка, і ваше запитання. Ми вас слухаємо. Чуєш? Алло, говоріть, будь ласка. А, добрий вечір. Добрий вечір. Я дзвоню з Козятина, Михайло. Дай Боже вам. От я включаю телевізор, тільки Янукович, Янукович, Янукович. Янукович вже здох, його немає. О, це раз. А за що його судити? За те, що він лучше зробив для народу? От ви що ви зробили для народу? Ви уничтожаєте народ. От уже ж говорилось, ні зарплат, нічого, ні пенсії, нічого. Ви де працюєте, добродій? За 1,5 тисячі. Де ви працюєте, питаю? Одну. А друге... Де ви працюєте? Підписує режим Європу. Кому він надо? Він простому народу надо. Хто їздив, той буде їздити. От ви, депутати, ви сіли, в любе время поїхали. Вам... Дякую. Дякую. Значить, я хочу доказати... Ні, я хвильку ще тут домов. І третій момент. Коли питання стосується безпеки. Вибачте, це повна фікція. Будь-який спецпризначенець ворожої країни чи диверсійна група, яка буде приїжджати на територію України, вона обійде кордон, тим більше він відкритий. Або отримують оригінальний паспорт. Спецслужби це роблять на будь-яку країну. І тому контроль потрібний. Діаметричні, інші паспорти, щоб зразу було автоматичне контроль за будь-ким, хто прийшов. Почув вас. Колега, тому, прошу, будь ласка, пане Петро. Смотри, я кожному вопросу можна знайти ответ і оправдання. Давайте ми реально посмотримо з вами. Ми з вами коаліції. Да? От ми взяли себе відповідальність за те, що страна жила краще. Я цих людей розумію, які нас сьогодні дзвонять і кажуть, нам робочого місця не вистачає, нам проблема, о чому ми Януковича говоримо і так далі і тому подобного. Чому ми говоримо об этом? Тому що це діло ще не доведено до суда. Це перший вопрос. Второе,
то, что мы делаем, да, вот мы с вами до эфира говорили, да, вот вчера или позавчера или на днях было решение суда, вот, который с нас списали 3 миллиарда долларов. И то глобальные условия по газу, которые мы должны, было 40 миллиардов там было, которые мы должны были платить всю жизнь. Это правильная была реформа, которой мы отказались от газа. Я вот по всем уважениям Яценюку, кому нравится или нет, он правильно сделал за то, что отказался от российского газа. Что касается реформы. Сегодня страна протяжении 1.5-2 года формируется и делает реформы, которые даст возможности со временем жить лучше. А як швидко наступить у це время? От це время вже наступає. Чесно говоря, якщо сравнити прошлий год, якщо обійти Україну і сравнити прошлий і сьогоднішній, воно колосальна різниця є. Лучше в сторону. Ще один дзвіночок, будь ласка. Ми вас слухаємо. Говоріть, як вас звуть і ваше запитання. Олена. Дуже приємно. Добрий вечір, Олена. Ваше запитання. А, вже можна говорити? Так. Да? Так. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ми з вами поздоровилися. Алло, я до пана Олега Барни. Скажіть, будь ласка. Пані Олежечка, ви просто золотой чоловік. Я вас обожаю. Ви одного жида винести з цього, з трибуни. Винесіть усіх жидов, щоб у нас не було жидов. Пані, давайте послухайте сюди. Я з великою повагою до вас відносився, але поряд з тим я прошу поважати всі національності, в тому числі слід згадати, що і на Майдані була єврейська сотня, в тому числі єврейський батальйон, зараз є в АТО. Але поряд з тим я хочу сказати, ми повинні приймати законодавчі акти конкретні, і в першу чергу ми повинні думати про можливі наслідки. І коли, відповідно, у нас немає аналітичної інформації, обробки можливих наслідків прийняття цього закону, візу з Росією від спецслужб чи інших структур, ми повинні не спішити цим. Тому що, я ще кажу, ми можемо зробити несвідомо таку антиукраїнську пропаганду на нашій території, що Путін буде нам дякувати і там буде піднятися. І тому я кажу, одне з двох, або так і жорсткий контроль зробити діаметричним, або повністю перекрити і не доручити Маргарини. Тобто, що перекрити це, поставити паркан чи що? Понимаете, повністю блокуємо. Сьогодні ми візовий режим з вами обсуждаємо. Оно пока не было вынесено никак закон. Это обсуждение идет в народе между коллегами, депутатами. И вообще в державе идет обсуждение. То может и не будет. Да, есть такое желание или возможности, или надо нам и это, или не надо. Я понимаю тех людей, которые живут сегодня, 2,5 миллиона людей в России. Заробляють гроші. Но, помните, российский Сбербанк уже нету у нас. Они пользовались Сбербанком, перечисляли денег. Они же как-то умудряются жить и передавать деньги в сегодняшний день. Та и в Китаю передают, хотя у нас не да, может жодного да, ну, просто банка. Поймите правильно, при всем уважении нашим иммигрантам, да, вот я сам родом иммигрантов, но я переживаю за той стране, где я живу. Зрозуміло. Ну, давайте ще один дзвіночок приймемо і продовжимо. Їх, ну, понимаете, ні, ну давайте, емігрант, послухайте, друже, емігрант, емігрант у році, і заробітчани теж. Давайте, ну поймите, ви маєте трохи більше можливості, люди менше. Подождите, але... это я один человек имею больше возможностей, например, а давай посмотрим других, да? От зараз я дійсно кажу, дуже суттєве питання, оце, щоб прийняли ще один дуже популістичний і шкідницький документ відносно безкоштовного харчування дітей з переселенців. Це взагалі нонсенс. Має бути єдиний стандарт безкоштовне харчування по соціальному статусу бідний. А там, повірте, досить багаті приїхали. Тут по Києву, Донецькій роз'їжджають на Почкаєнах, інші. І теж безкоштовно. Може, дітям Ахметова безкоштовне харчування дати? Ну, тому питання Бальцарович казав чітко. Де перемагає популізм, там програє нація. Тому ми повинні добре думати. І державник справжній повинен приймати, навіть під час реформ, непопулярне рішення, бо знає, що люди будуть його ганити. Але він знає, що без цього рішення ми втратимо Україну. Люди Бальцаровича не сприймали, коли він проводив реформи. А поляки були набагато бідніші, ніж ми. Приїжджали в нас на західний район, не мали тушонки, купляли в нас. Майтки, вибачте, купляли. Ну, то, що було, ми пам'ятаємо, але як вони це зробили. А тепер вони вибачаються перед нами. Давайте дзвіночок, голос народу. Ізвини, один вопрос. Знаєте, я повністю з вами согласен, але популістичний закон чи ні, нам це з тобою треба обсудити в парламенті.
сегодняшний день в эфире это говорить, сам и свою работу, и сам и себе как-то это самое ущемлять тоже. Не-не-не, друже, я до чого кажу. Ви кажете, у нас 5 хвилин залишається, вибачте, будь ласка. Один дзвіночок. Слухаємо вас. Добрий вечір, говоріть. Алло, доброго вечора. Тільки нікого не ображайте. Ну, ви знаєте, дуже цікаво було чути про газовий контракт зараз, скільки про це говорять. І хочу сказати, що Польща, Німеччина теж в Стокгольмському арбітражі відмінили take or pay. Тобто вони в свій час теж підписали подібний стандартний контракт. Але ніхто там не піднімав таку хвилю бруду, як зараз на Тимошенко, на тих, хто підписував той контракт, і нікого там не садили. Вони підписали, бо були такі умови, а потім пішли в суд, як зараз, і ті умови зняли. І я хочу сказати, що коли Янукович судив Тимошенко, то він якраз безбожно крав, і гроші в бюджеті були не від контракту. Ваше запитання, будь ласка. А таке питання. Я хочу сказати, що ця влада теж, коли піде слід за Януковичем, ми багато чого знаємо, куди дівалися гроші. А питання, які відношення мають українські тарифи до російського газу, коли ви казали, що ви ні краплини вже 3 роки російського газу не берете, а українські тарифи вже виросли в десятки разів. Дякую. Запитання почули. Значить, давайте так скажемо. Перше, відносно Тимошенко. Те, що вона підписала умови, більше того, навіть при умові не споживаєш газу 40 мільярдів, але плати Росії і цей борг 30-50 мільярдів, який на «Газпром» нав'язував. Я вам, добродійці, хочу сказати наступне. Дії Тимошенко призвели до того, що Україна стала економічно, енергетично повністю залежна від Росії, що ми стали на газопозу. Це довело до того, що в нас не були зацікавлені енерозбережені, що в нас пішов розвал економіки, тому що продукція була не заощадлива, не енергоконкурентна, зупинилися підприємства. Ці кошти кралися з державного бюджету від вчителів, медиків, від армії. Люди, наші воїни, скорочувалися, не мали озброєння, зрозуміло, закривалися заводи. Так. Ваша думка зрозуміла, тому, Тимошенко винна. Тому, ні, так, з цього приводу, більше того, треба звернутися зараз СБУ щодо питань зради нею, інтересів і народу України. НАБУ має зараз з'ясувати, чи вона мала вигоду з цих контрактів, а ГПУ має перевірити відповідно злочини. Чи дійсно мали місце підписання? Ваш коментар, будь ласка. Мій коментар заключається в тому, що, в першу чергу, во всьому світі йде інфляція, особливо в нашому країні. Да, вот. Оно связано разным, не то, что с сегодняшней ситуацией, что у нас сегодня. Вот, у нас своего угля нет. У нас в стране война. У нас разрушился бюджетный баланс, который вот мы получали доход в прошлый раз. Другую цифру, сегодня получаем другую цифру. Понимаете, это долго объяснять. Сегодня единственное могу положительно сказать, со временем этот тариф потихонечку начнет снизиться. Если мы коллективно, как держава, коллективно будем работать и будем думать о державе, будем думать о реформе, будем думать о развитии, и наша держава будет европейской, да, у нас все выровняется, и пенсии поднимется, и зарплата поднимется, и реформа будет завершена. За рахунок чего? Только за рахунок працы, дорогой. Вот, закатали рукава. Так, это сам, нет, вот так. Я хочу вам сказать, когда 41-45 закончился, Украину, разваленную державу, построили за 15 лет с нуля. Потім і кров'ю. Да, потім і кров'ю. Так що ви пропонуєте зараз одягнути всім фуфайки, вийти з лексусів і почати копати дороги? Безусловно, нічого страшного. Все треба працювати. Тоді ми будемо не обсуждати і не коментувати. Треба хвилини завершення. Треба відповідно створити системи реформування, щоб не крали гроші. В нас було найбільше корупованство енергоринку через саме дешеві кредити. Бо вони компенсувалися не з наших кишень напряму, а з державного бюджету. «Нафтогаз України» 125 мільярдів, індексувати 200 мільярдів. Чому дякую, багаті мали користуватися? І тому зараз пали ціни на житло, дійсно, бідні забезпечені. Олег Барна, народний депутат України, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». Хвича Мепарашвілі, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт». Мене звуть Віталій Дячук. Побачимося уже за мить у програмі «Столиця».